Привіт! Зараз грудень, і це означає лише одне – новий рік уже на порозі, а разом з ним підготовка OMP – Operational Master Plan, тобто річного операційного плану. І думаю, багато хто з вас впізнає цю ситуацію. Хтось приходить на зустріч з величезним списком задач, хтось приносить якийсь віш-лист, а хтось каже, ну ми ж давно вже хотіли це зробити, правда? Керівництво дивиться на це все і думає, боже, як з того щось вибрати, що з того дійсно варто фінансувати? Нічого не ясно. І тут справа в тому, що ми дуже часто мислимо задачами. Так? Ми ж проєктні менеджери, ми супер цілеорієнтовані і все думаємо тільки, як нам все розв'язати. А компанія мислить цінністю і стратегією. І PMBOK 8 версія дає дуже просту рамку, яка допомагає поєднати ці два світи. Тому давайте розберемось, як це працює і як зробити так, щоб ваш OMP цього року дійсно мав сенс. Поїхали! Почнімо з основ. PMBOK 8 версія дав нове визначення проєкту, і воно реально все змінює. Раніше ми казали, проєкт – це тимчасова діяльність, яка створює унікальний продукт. Формально правильно, але фокус був на тому, що ми робимо. Зараз зовсім інший підхід. За новою версією PMBOK проєкт – це тимчасова ініціатива в унікальному контексті, яка призначена для створення цінності. Фокус змістився з дії на результат. І тепер питання не що ми будемо робити, а навіщо ми це робимо і яку цінність створимо. Не давайте зробимо новий сайт, а давайте підвищимо відвідуваність на 30%. Не автоматизуємо процес, а давайте звільнимо людям 10 годин на тиждень. Зовсім інший рівень розмови, і саме так мислить ваше керівництво, сподіваюсь, коли оцінює ініціативи на наступний рік. Інакше ваша компанія не в дуже хорошому стані. Один проєкт сам по собі рідко створює всю цінність, яка потрібна бізнесу. Тому існує поняття програми. Програма – це є група пов'язаних проєктів, які разом дають значно більший ефект, ніж кожен із них окремо. Скажімо, у вас є компанія, яка хоче покращити цифрову взаємодію з клієнтами. Один проєкт – новий сайт, інший – CRM, третій – аналітика. Кожен з них корисний сам по собі, але справжня цінність з'являється тоді, коли вони працюють як єдине ціле. Сайт веде клієнтообіг, у CRM генерує дані, аналітика показує реальні потреби. І тому, коли ви на OMP приносите не 3 розрізнені проєкти, а одну логічну програму з конкретними вигодами, це зовсім інший рівень зрілості і аргументації. А тепер, що таке портфель або портфоліо? Це найвищий рівень, де компанія вирішує, що фінансувати, що відкласти, що зупинити, а що пришвидшити. По суті, все те, чим займається ваша компанія глобально і стратегічно. Портфель – це набір програм, проєктів і операцій, які разом реалізують стратегічні цілі. У великій корпорації це можуть бути такі портфелі, як цифрова трансформація, операційна ефективність, розвиток клієнтського досвіду. У середньому бізнесі простіші напрямки – продажі, автоматизація, продукт. У малих компаніях портфель часто зводиться до одного питання – куди ми готові інвестувати час і гроші цього року? Якщо ж ваша ініціатива, як проєктного менеджера, не вписується в жоден портфель, то це зовсім не про те, що вона погана, це про те, що вона не відповідає стратегії вашого підприємства саме зараз. І PMBOK Guide 8 видання об'єднав це все в одну логічну систему, яка називається Value Delivery System – система доставки цінності. Логіка цього всього проста і дуже життєва. Стратегія формує портфелі, портфелі визначають програми, програми визначають проєкти, а проєкти створюють результати. Тоді операційна ваша діяльність ці результати проєктів використовує на щоденній основі в daily business. І ця логіка працює всюди – в маленьких фірмах, в середніх компаніях і в міжнародних корпораціях. У маленькій компанії це, скажімо, може бути стратегія, більше клієнтів, портфель буде онлайн-продажі, програма, нові канали, проєкти, сайт, CRM, реклама. У середній компанії прикладом такої стратегії буде менше витрат, портфель буде називатись ефективність, програма модернізація процесів, а проєкти автоматизація документообігу, оптимізація складу. А якщо це велика організація, то буде, в принципі, все те саме, тільки у більшому масштабі, більше людей буде залучено.
треба буде більше узгоджень, буде більше фінансів, які можна буде вкласти, ймовірно. Тобто те саме, але більшого масштабу. І як тільки ви починаєте мислити у такій логіці, ви автоматично переходите на мову керівництва. Щоб не залишати все на рівні теорії, подивімося з вами на два такі більш-менш універсальні сценарії, які вам допоможуть все це привести до якогось більш практичного розуміння. Один приклад – це, скажімо, малий бізнес, наприклад, стоматологічна клініка. Стратегія може бути більше пацієнтів і кращий сервіс. Тоді портфель буде називатися «Клієнтський досвід», програма буде називатися «Сучасна клініка», а проєкти в цій програмі будуть онлайн-запис, автоматичні нагадування і система відгуків. Пам'ятаємо, що програм у портфелі може бути багато. Так само, як і проєктів у програмі є багато, так може бути декілька програм в одному портфелі. Це невелика ремарка. Так ось, ОМП у випадку цієї стоматологічної клініки – це не хаотичний список ідей, а чіткий набір ініціатив, які реально покращать роботу цієї клініки. І ще один приклад – середня виробнича компанія. Стратегія – зменшити витрати, підвищити якість. Тоді портфель – операційна ефективність, програма – оптимізація виробництва, а проєкти – цифрове планування, модернізація обладнання і навчання персоналу. Тоді ОМП стає логічним, зрозумілим, а головне – прив'язаний до реальної цінності для вашої компанії. І тепер основне. Якщо ви хочете, щоб ваші ініціативи не просто потрапляли в ОМП, а справді отримували підтримку і ресурси, особливо якщо ви працюєте в функціональній матриці, то за ресурси вам треба боротись, пам'ятаємо, то вам варто пам'ятати декілька речей. Перше, завжди говоріть про цінність, а не про перелік дій. Керівництво приймає рішення не за довжиною списку ваших тасків, а за тим, наскільки чітко ви можете пояснити, для чого це потрібно і що саме зміниться після реалізації. Друге, показуйте, як ініціатива вписується у ширший контекст, у який портфель вона входить, яку програму підсилює, які операції покращує. Чим зрозуміліше її місце в системі, тим легше оцінити її пріоритет. І третє, використовуйте логіку PMBOK Guide 8 видання не як теоретичний опис, а як спосіб мислення, як майндсет. Саме через цю логіку ваші топ-менеджери ухвалюють рішення. Стратегія, портфель, програма, проєкти, операції, цінність. Показуєте, де у цьому ланцюжку перебуває ваша ідея і говорите однією мовою з керівництвом. Коли ви підійдете до ОМП саме так, то річний план перестане бути просто списком побажань, а стане документом, який реально визначить, що компанія робитиме наступного року. І саме ви можете докластися до того, щоб цей план був реалістичним та ефективним, і щоб саме ваші проєкти знайшли своє місце у ньому. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобаєчку, підписуйтесь обов'язково на канал і напишіть в коментарях, яку ініціативу ви зараз плануєте включити в ваш ОМП, чи, можливо, що вам заважає її просунути або в чому ви сумніваєтесь. Буде дуже цікаво про це поговорити. До нових зустрічей! Па-па!